А Польща більше не передаватиме зброю Україні, тому що їй самій потрібно озброїтись. Про це заявив прем'єр-міністр цієї країни Матеуш Моравецький. Він зазначив, що Варшава розуміє ситуацію, в якій перебуває Україна, але пріоритет уряду – модернізувати польські збройні сили. Ну і це оголошення неабияк здивувало польське міністерство закордонних справ. Як повідомляє радіо РМФ-24, Моравецький не узгоджував свою заяву з дипломатами. Польща і досі постачає Україні зброю, зокрема гаубиці. Ну і, напевне, ці слова голови уряду були емоціями певними після низки неприємних заяв, якими обмінялись Варшава та Київ днями, вважають у МЗС Польщі.